Чергова партія гуманітарної допомоги від чеських партнерів вже у Закарпатті. Зустрічали вантаж представники обласної ради на площі Народній в Ужгороді. Давай, Лібор, браво! Зокрема, ключі від новеньких двох автобусів урочисто вручили представники уряду краю Височина. Я би хотів, щоб співпраця Закарпаття і Чеської Республіки і надалі розвивалася. Доказом цього є ці два автобуси, які подарував Кралово-Градецький край, а доправили завдяки сприянню краю Височина. Сподіваюся, будуть вам добре служити. Два автобуси від Градець-Краловського краю, які доставила край Височина. Ці автобуси будуть один для військових, один для нашого закладу Академії мистецтв, також в автобусах є генератори для Кузької ОТГ і Полянської ОТГ від їхніх міст-партнерів, які закупили їм на їхнє прохання, і сьогодні край Височини їх доставили до Закарпаття. Відповідні працівники, заступники міські голів ОТГ заберуть ці генератори і доставлять на місця, де вони будуть працювати і підтримувати навчальні заклади, медичні заклади в цих громадах, щоб вони працювали. Пасажирські автобуси поїдуть один до військових, другий – до Академії культури і мистецтв. Крім того, від краю Височина 5 холодильників передадуть для потреб внутрішньопереміщених осіб, які проживають у гуртожитку Вишу. Академія культури і мистецтв, студентський педагогічний колектив щиро дякує Градець-Краловському краю за такий чудовий подарунок, такий прекрасний автобус на 50 місць, адже наша академія робить великі постановки, наші глядачі ужгородці бачили на сценах драмтеатру не менше 50 осіб завжди виступає. Це хореографи, музиканти, актори. І щоб показати гарну творчу роботу в будь-якому куточку Закарпаття, ми тепер можемо спокійно на цьому чудовому автобусі їздити, прославляти наш край, нашу культуру. А сьогодні культура має свій фронт. Культурний фронт, і дякуючи транспортному засобу, нам наш культурний фронт здійснювати тепер треба буде набагато легше. 12 генераторів, 9 насосів для відкачування на чистот та допоміжне обладнання. Поїде у якості допомоги у Хустську громаду від міста партнера Ждяр над Сазау. Сьогодні ми отримали знову чергову гуманітарну допомогу з краю Височина і з нашого міста партнера Ждяр над Сазавою. Це вже не перша гуманітарна допомога. Ми їм дякуємо. Зараз ці генератори підуть у соціальні заклади. Ще 3 генератори різної потужності отримує Полянська громада. Наш голова зараз на передовій у Збройних силах України захищає з побратимами нашу територіальну цілісність України. Я хочу дуже щиро подякувати нашим партнерам і краю Височина за надану допомогу, за генератори, які вони предоставили нашій полянській громаді. Це в першу чергу забезпечить потреби наших закладів освіти, медичних закладів, які в такий складний час із браком електроенергії забезпечить нормальну роботу. Щира подяка нашому другу гетьману Кралово-Градецького краю за наданий транспорт та систематичну підтримку, а також нашим партнерам із Височини, які доставили вантаж. Цінуємо наше партнерство і продовжуємо співпрацю, резюмував голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.